Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Френш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Якісною може бути освіта і у війну, яким видався цей рік для учнів, і чи готові вони до складання мультипредметного тесту? Отож, про це дізнаємося від першої гості, яка є в нашій студії. Це Ірина Дядюшкіна, вчителька-методистка комунального закладу гімназія номер 3 Дніпровської міської ради, учасниця науково-педагогічного проєкту «Школа вирішення конфліктів митці згоди» і освітньої програми «Барабанне коло у фасилітації конфліктів», сертифікована тренерка фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами. Тож, пані Ірино, ви в творчому процесі, в науковому, в педагогічному, і зараз ми зможемо поговорити про те, яким же видався цей рік для учнів. Насправді, досить таки важким. І ми пам'ятаємо відключення світла, і коли не було тепла та води, і взагалі оці всі випробування, вони, мабуть, ще більше зміцнили наших учнів. І вони, скоріш за все, хочуть вчитися, як ніколи. Чи справді це так? Дійсно, учні хочуть вчитися, попри все. Я не можу сказати, що вони адаптувались абсолютно до всього, але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що наші уроки – це, по суті, я як біологиня – це уроки життя. Тому що коли в 5 класі з внушенятами ми обговорюємо тему електрики, їм не треба пояснювати, що таке генератор, що таке там інвентор, та, що таке акумулятор і так далі. Вони всі прекрасно на цьому розуміються. З одного боку, це погано, з іншого боку, це чудово, що наші учні мають такі чудові скіли, вони зможуть вижити в будь-яких умовах. Ці відключення світла, які в нас були, учні адаптувались, і ми, власне, адаптувались. Ми змінили методику контролю, да, там знання учнів, давали більший термін, були більш гнучкими, щоб в учнів була можливість все ж таки опанувати навчальний матеріал, бути в своєму ритмі, навчатись, мати можливість, записували відеоуроки, давали додаткові матеріали. Тобто це зовсім інакше дистанційне навчання, ніж це було під час локдауна, але ми вже мали такий бекграунд, да, за собою, то, власне, вже всі готові. Вчителі і учні були, ну, ніхто не був готовий, да, але вже так сталося, сказати, да, що так, що ми вже можемо швидко адаптуватися. Пані Ірино, з приводу тесту, зараз також таке є невеличке напруження, тому що у війну освіту треба мати і здобувати її, і вона повинна бути якомога якіснішою. З приводу української освіти, на ваш погляд, колись, ще зовсім недавно, багато учнів мріяли вчитися за кордоном, хотіли обирати собі інші виші і шукали усі можливості, аби якось поїхати та побачити. Зараз ситуація розкрилася вже широко, ми знаємо ті країни, в які люди намагалися поїхати і там вчитися і жити. І ми вже з іншого боку подивилися на ті проблеми, зсередини, можна сказати. І ось сказати зараз можна про те, що Україна має гіршу освіту чи дає гірші знання, на ваш погляд? На мій погляд, я завжди довіряю своїм учням, які можуть порівняти, тому що зараз проблема є не тільки в відключеннях світла, да, от в цих наших жахливих побутових моментах, що ми ще підлаштовуємось під повітряні тривоги, да, під от, ну, тобто ми не можемо передбачити весь навчальний процес, але є ще учні, які навчаються в двох закладах. І за кордоном, і намагаються навчатися тут. Це, можливо, не тільки екстернатне або там навчальне індивідуальне, це, можливо, ще і навчання, коли учні не відвідують синхронні уроки, але виконують завдання. Так от, дуже багато учнів, ми їх кажуть, наприклад, там восьмикласник, який навчався в Канаді, говорить, так ми це з вами все вивчали в 6 класі, я там самий розумний, і все. Тобто, з одного боку, спочатку він каже, та мені було просто, а потім каже, не цікаво, втрачається інтерес до навчання. Ну і взагалі є дуже багато проблем з точки зору там подачі математики, наприклад, да, математики, фізики, і з точки зору, знову ж таки, природничих наук, в них зовсім інакше подається там систематика, еволюційний погляд. Нібито наука одна, але тим не менш треба адаптуватись і, власне, думати, а куди ж я буду вступати, в які виші. Якщо це біотехнологія, якщо це біоінженерія, то так, учні шукають виші за кордоном. Якщо це IT-спеціальності, і якщо це там міжнародні відносини і так далі, ну, у нас точно нічим не гірше.
Так, ми це вже побачили, зрозуміли. Дуже різниця підхід до навчання за кордоном. І якщо діти вже давно у нас вивчили і мають знання, досить такі міцні, то там, коли переїздили цього року, минулого року, то діти повинні були сидіти і слухати те, що вже давно їм давалося. Так? Але за віком вони ще потрапляють, у нас це вже університет, у них ще це ще школярі. Тобто інша система, інший підхід і взагалі інше бачення освітнього процесу, освітніх програм. Але теж там є зміст в цьому, є сенс, і звичайно, що ми розуміємо, звісно, що вони підлаштовуються під свою навчальну програму. У нас це трошки інакший формат, але сказати, де гірше, де краще зараз, мабуть, складно насправді, тому що треба вивчати досить таки досконало цю тему, але все ж ми повинні пишатися тим, що наші діти, попри всі проблеми, з якими вони зіштовхнулися, вони таки вийшли на досить таки непоганий рівень. Тестування вже було, проходило час від часу, проводяться ось такі підсумовуючі уроки, і ви вже точно знаєте, наскільки діти готові. От що можна сказати, бо вже весна, як то кажуть, одної ночі не вистачає студентові, але все ж знання якісь час вже було засвоєно. Те, що освіта, я ще хочу сказати, що ми маємо зараз, завжди, коли є щось негативне, будь-яка криза – це точка росту. І ми сьогодні маємо унікальну можливість взяти найкраще з освіти за кордоном і у себе зробити, не просто скопіювати, а адаптувати до свого процесу. Наприклад, якщо ми говоримо про природничі, то там вивчаються разом все. Science подається не як окремі науки, фізика, біологія, хімія. І ми так само можемо це робити, і ми вже це робимо під час там природничих наук, наприклад. І те, що стосується тестування, нашим учням є унікальна можливість в цьому році нашим чудовим абітурієнтам Дніпра за ініціативою Бориса Філатова вчора на брифінгу директор Є Дніпро Артем Трапезніков презентував унікальну платформу, яка дозволить учням безкоштовно, не дивлячись на різні можливості, різні умови, щоб кожен учень Дніпра, і не тільки, це доступ для учнів всієї України, реєструватись вже можна на цій платформі, а в доступі відео будуть з 20 березня. Тому я вважаю, що учень, який хоче, він за цей час встигне підготувати, звісно, за основними предметами, адаптували цю платформу під цей рік, окрім обов'язкової української мови математики, додали ще на вибір іноземну мову, біологію, хімію, фізику, історію. От, і вчителі, потужна команда вчителів Дніпра відзняли відео в освітній траєкторії, і вони поступово будуть підвантажуватися, і близько 1500 тестів, це тести за кожною темою, ну, от умовно, біологія вся, це всього 20 тем, уявіть собі, весь матеріал, та там з 6 по 11 клас вмістили в 20 тем, і за кожною темою йде тестування. Тобто, якщо учень хоче, то в своєму режимі він може це проходити. Це дуже добре і дуже допоможе. Це чудова просто, безкоштовна ініціатива. Взагалі. Я думаю, що можна буде взяти це як за приклад і продовжувати потім наступними роками зробити так, але можливо адаптувати, тому що невідомо, кожен рік нам зараз, бачите, видається несподіваним. Так. Ну, можливо, студенти і школярі адаптуються, і це для них взагалі таким буде пропуском в життя, в майбутнє. Вони зможуть бути витривалішими. Це так. Я знаю, що ви підходите досить таки креативно до своїх уроків, до своїх проєктів, і є зараз новий. Можна про нього розповісти, пані Ірино, будь ласка. Я не можу сказати, що він новий. Я вже 5 років співпрацюю з чудовим міжнародним проєктом «Ці згоди», який направлений на вирішення конфліктів різними методами. Це і арт-терапія, це і барабанне коло, і через барабанну фасилітацію, через співоче коло, через плейбек-театр. І виявилось, що це на сьогодні дуже актуально, тому що і вчителі, і учні, вони всі потерпають від довготривалого стресу. І нам треба якось адаптуватись, і, власне, все це я використовую навіть під час своїх онлайн-дистанційних уроків. Це все можливо, тому що трапляються різні ситуації. І повітряні тривоги, і вибухи без оголошення тривог, і на все це вчитель має реагувати. А для того, щоб адекватно реагувати, вчитель має, як з пов'язкою, власне, з марливою, те, що ми вивчали, або з маскою, спочатку надягни собі, а потім дитині. Це саме, якщо вчитель сам може опанувати себе, то тоді він може допомогти учням. Це дуже добре. Пані Ірино,
Такий підхід є і до науки, до вашого предмету, так, до біології. Ми зараз бачимо примірники, це діти робили, так? Так, так, діти. Я з серця почну. Так. Це ось діти зробили такий вже як макет, так, готовий виріб. Це модель, да, яка повністю відповідає анатомічній будові. Кожна судиночка зроблена з любов'ю, і це на дуже багато років. А в мене отакі от моделі, це взагалі дуже крутий досвід. Це 3D-модельки, які вироблені. Спочатку учень пише програму, Fusion 360 пише програму для того, щоб відтворити кожну органелу, абсолютно все. І що тепер я маю? А тепер я маю чудову наочність, яку можу використовувати під час дистанційного навчання. В будь-чому я працюю, будь-то Teams, Google Meet, ми працюємо в Google Meet, але, власне, це можна використовувати будь-де абсолютно. І це просто пані таке. Знаєте, дуже я зараз дивуюся, які сучасні діти, вони підхоплюють і методи свої, які їм цікаво, так, і можуть це використовувати потім у майбутньому своєму житті. Тобто я думаю, що якщо вони засвоїли ось це, то будь-що інше також буде для них вже простіше зробити, так? Ну, звісно, 100%. Плюс не забувайте, дрібна моторика, да, для того, щоб зробити таку молекулку водички, да? Ну, нібито просто, кавові зернятка, але це треба дуже довго посидіти, я робила це і самостійно, да, це достатньо така. А дрібна моторика, вона розвиває наш неокортекс, великі півкулі. То, власне, це не просто про запам'ятати, про щось зробити, а це ще розвивати свою креативність, своє дизайн-мислення, і це, можливо, допоможе нашим учням зорієнтувати щодо професійного майбутнього свого. Ви бачите, наскільки вони, це ж треба так продумати, звичайна модель, так, не намалювали там собі кружечок, там іще два, так, а зробили таку творчу роботу і принесли до вас. І дуже добре, що ви це все підтримуєте, що не кажете, ой, як же це так, не те, треба було там інакше. Ви їм даєте можливості. Даєте широкий спектр діяльності, а вони вже потім роблять, що хочуть. І вони навчаються ще оцінювати, не критикувати, а оцінювати. А що б можна було зробити краще? А як? А подивіться на ту клітину, яка біля вас лежить, там просто настільки все детально виконано, та? Що це просто. Ми ж це все малювали. Малювали, а коли дитина це думає, як їй це зробити, а коли це ми бачимо такі живі моделі, та? А є ж віртуальні. Сьогоднішній день діти працюють і роблять чудові проєкти у мене в Майнкрафті, на який дуже багато батьків скаржаться, що діти там багато сидять. Будь ласка, використовуємо їх в своєму предметі, в навчанні. Так, і вони з задоволенням це роблять. В науці, да, будь ласка, можна зробити. А це взагалі такий цікавий підхід. Це також інфузорія туфелька, це одна клітинка. Це дитина робила в 6 класі. Якщо це там 10 клас, да, складна така робота, а це ось такі. Так, подивіться, це ж треба було теж розробити все, пластик, так? Це з пластику? Чи це знову ж таки 3D-принтер, це знову ж таки треба надрукувати модель, а щоб її надрукувати, дитина вивчить всі абсолютно органели, будову, особливості, як виглядає. Чудово. Як можна зараз дітей заохотити? Ось, будь ласка, використовуйте ці новітні технології там, де ви довго часу проводите, і використовуйте це для навчання. З задоволенням, так. Пані Ірино, так ще хочеться запитати вас з приводу все ж мультипредметного тесту. От насправді багато є завдань, і діти повинні все ж засвоїти усі предмети, засвоїти їх якомога краще. Цього року є адаптовані різні варіанти, коли діти можуть зайти, подивитися, пропрацювати. Є відеоуроки, є відеопосилання і так далі. Але все одно діти готуються посилено. Як було цього року з репетиторством? Чи займалося багато ваших учнів на вашому прикладі? І чи вони вже можуть точно вступити у виші? І чи буде цього року трошки послабленою програма вступу? Чи ви знаєте щось про це? Я скажу, може, непопулярну думку. Я та вчителька, яка говорить дітям, не ходіть до репетиторів. Все, що ви хочете і все, що ви можете, я даю. В мене завжди є база, те, що мінімум необхідно знати. І кожен урок. А якщо вам цікаво,
то тоді, будь ласка, та є додатково. Ті учні, які власне вони розуміють, для чого їм це треба, якщо вони обирають біологію, а біологія дуже для багатьох спеціальностей, вона є базовою. Тому, звісно ж, вони вчаться. А зараз тим більше ми живемо в ці часи, коли буде дуже необхідні соціальні та працівники, психологи, психотерапевти, реабілітологи, і всюди буде біологія. Тому їх не треба мотивувати. Зараз у нас дуже такі чудові часи настали. Дітям не треба пояснювати і давати теорію щось фундаментальне. Їм треба зв'язок з життям, соціалізація знань. І коли вони чітко розуміють, що я дізнаюсь на цьому предметі, то тоді ніяких проблем немає з мотивацією до навчання. І, власне, вони опановують. Я веду зі своїми учнями в кожній паралелі телеграм-канали, де я додатково видаю інформацію. Це, окрім того, Google класу, в якому ми працюємо, то що обов'язково. Там інформація і про конкурси, і про якісь цікавинки, і про все. Той, хто хоче, той, звісно, що навчиться. Моя задача змотивувати їх, закохати в свій предмет, а далі вони вже, власне, я думаю, що опанують. А те щодо можливостей, я сподіваюся, в минулому році були прекрасні можливості для дітей. Наприклад, в мене були учні-переможці міжнародних конкурсів, і вони мали унікальні пропозиції абсолютно безкоштовно потрапити там до вузів Італії, Прибалтики, Канади і так далі. Тобто те, що раніше було закрито, на сьогоднішній день, будь ласка. І знову ж таки, ті самі міжнародні конкурси, міжнародні платформи, раніше треба було туди їхати, дуже складний був відбір і так далі. Сьогодні відбір є, але ми можемо з будь-якої точки України, бажано, щоб був поряд друг зі Starlink-ом, так, і, власне, все, що хочеш, шансів набагато більше. Ну, чи є у вас вже на прикладі ті учні, які успішно все зробили, вступили, які вчаться. І в яких вишах саме? В українських, я маю на увазі, і за кордоном? Є за кордоном. Є варіанти, чудова така історія, коли один і той самий учень навчається в КПІ, ученицями Вероніка Подлєснова, і навчається паралельно в ТАРТу. Поєднання IT-технології, поєднання біотехнології, біоінженерії, те, що раніше було, здавалося б, якимось неможливим, тому що у нас, знову ж таки, в вишах зараз проблема. Біотехнологія – це практика, це треба робити руками, це треба роздивлятись в мікроскоп, і тут онлайн не пройде. Тому це чудово, що можна робити тут, ти навчаєшся наживо, проходиш практику, і плюс ще є український диплом. Чудовий, якісний, який також знадобиться. Пані Ірино, тоді, виходячи з того вашого величезного досвіду і з таких практичних знань, хочеться почути рекомендації для вступників, для учнів, які вже зараз закінчують своє навчання в останньому класі, які вже щось собі мріють, і щоб їхні мрії справдилися, то для цього, мабуть, потрібно настанови. Будь ласка. Для вступників я хотіла би порадити визначитись перш за все для себе, де я хочу працювати потім. В Україні або я хочу працювати там в Європі, в Америці, десь деінде. Після цього зробити правильний вибір вишу. Що значить правильний вибір? Подивитись за минулорічними, позаминулорічними даними. Це все в доступі. Зараз в онлайні можна знайти абсолютно все. Рейтинги кожного вишу, рейтинги за кожною спеціальністю. Подивитись, власне, який саме результат і скільки потім випускників працюють саме за спеціальністю. Тому що в нас ще особливість нашої освіти в тому, що ми даємо більш ширше. Якщо за кордоном там послідовна, але дуже вузька освіта, то у нас це більш таке широко. Профілю, скажімо так. От. Ну і, власне, потім найголовніше, коли вже здадуть НМТ, дуже правильно обрати пріоритети для того, щоб це стосується наших українських вишів, щоб вони потрапили дійсно туди, де вони хочуть навчатись, хочуть і будуть навчатись. А якщо закордонні виші, то вже трішечки запізно, ну, але ще є шанс, треба вже передивлятись дуже швидко, де в які виші, власне, вони ще можуть потрапити, за якими програмами і так далі. Тому що пропозиції ще досі існують. Наприклад, минулому році, знову ж таки, ті самі виші Прибалтики, які до цього пропонували там 5 місць для закордонних студентів, минулому році окремо для українських учнів виділили близько 250 пропозицій. Ну, це просто такий прекрасний, унікальний шанс, якщо дійсно є бажання і є можливість.
Я вам дуже дякую. Угу. Ірина Дядюшкіна сьогодні була в нашій студії. Про все вже розповіли, що можна. І головне мати бажання і визначитися, я думаю, так. І коли людина вже все це буде мати, то ми отримаємо класних спеціалістів, які піднімуть нашу Україну. Дуже дякую вам. 100%. А ми зустрінемося за декілька хвилин.